Вітаю всіх на календарі 19 липня. Яким цей день побачили наші журналісти, дізнаєтеся сьогодні у головному випуску новин, тож далі про таке. Ділянки для учасників АТО, дерибан землі, прості деревини на кордоні, нові деталі скандальної ситуації. Трудова міграція, втрата спеціалістів, вступна кампанія, особливості вступу до ПТНЗ. Численні ДТП, плідні вихідні патрульних, заощадити на електроенергії, зручний спосіб економії, сезонні фрукти та овочі, збільшення цін на продукти. У зоні АТО загинув закарпатець. Це Володимир Цірик, військовослужбовець із Тячева із позивним ОСА, який командував 9-ю ротою. Увечері 18 липня бойова машина піхоти Збройних сил України підірвалась на міні на Луганщині, після чого бойовики із засідки відкрили вогонь. У бою загинули двоє українських військових, троє людей отримали поранення. Уже понад 2 місяці учасники бойових дій ніяк не можуть отримати земельні ділянки. Ще у червні 16 гектарів, перезначені бійцям АТО, надійшли у руки стороннім особам. Після того, як справа набула резонансу, це рішення скасували. Наразі міська рада за свій кошт повинна розробити докладний план землеустрою. А Держгеокадастр, у свою чергу, виділити землю згідно зі списками саме учасникам бойових дій. 16 гектарів землі, які повинні були надати атовцям, роздерибанили між 142 особами, з яких тільки двоє брали участь у бойових діях. Військовослужбовці били на сполох, після чого приїжджала комісія із Києва. Наразі триває інший процес – переоформлення по зміні цільового призначення. Однак відповідей щодо цього поки немає. Натомість у міській раді учасників бойових дій запевнили, що за тиждень буде підготовлений детальний план земельного масиву. Як ми писали звернення від громадської організації на начальника Держгеокадастру України виділити даний земельний масив учасникам АТО. Ну, поки що чекаємо відповіді. Вже домовилися, що до кінця тижня мають зробити детальний план цієї території. До слова, на останній сесії міської ради чиновники вже погодили дозвіл на розробку плану. Кошти на його здійснення також виділяє міська рада Ужгорода. І в подальшому Держгеокадастр вже буде надавати дані земельні ділянки, але обов'язково із врахуванням заяв учасників АТО. Архітектура наша буде замовляти розроблення детального плану і в подальшому буде, я думаю, скоріше всього, там більша частина буде розглядатися щодо надання іменно учасникам АТО. Списки, які люди в нас в обліку стоять, на нараді було обумовлено, що в будь-який час готові надати перелік людей у обласне управління Держгеокадастру для їхнього вивчення, аналізу. Звертатися до суду, прокуратури радять адвокати, якщо знову землю для учасників бойових дій роздадуть стороннім особам. Мається право звернути за новими законом про прокуратуру та конституцію, яка передбачає, що прокуратура в окремих випадках здійснює захист прав інтересів. Це перше. Друге, звернутися згідно закону про безкоштовну правову допомогу до центру для того, щоб подати відповідний орган місцевого самоврядування до суду для визнання їх дій незаконними і виділення земельної ділянки. Якщо ж якась посадова особа створює умисні якісь дії, то можна навіть звернутися до Національного антикорупційного бюро та Державного агентства з питань державної служби, якщо в діях посадових є порушення вимог присяги державного службовця чи вчинення корупційних діянь. У загальному ж минулого року отримати земельні ділянки вже змогли понад 400 учасників бойових дій. Вже цьогоріч розглянуто 86, на черзі ще понад 600. Міська влада запевняє, що на вирішення скандальних 16 гектарів, які спочатку надали у власність стороннім, потрібно близько 3 місяців. Працівника Мукачівського військового комісаріату затримали на хабарі у 15 тисяч гривень. Вказану суму службовець вимагав за сприяння із використанням свого службового становища у видачі військового квитка. Наразі військового затримали і розпочали кримінальне провадження за частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України. Проводяться першочергові слідчі дії. Перевіряють також причетність інших службових осіб Мукачівського об'єднаного міського військового комісаріату до вказаного правопорушення. Колишнього поліцейського, що вбив людину під час полювання, відпустили під заставу. Нагадаємо, на браконьєрському полюванні у нацпарку на Закарпатті депутат застрелив напарника міліціонера. Жахлива подія сталася зранку 17 червня біля села Лубня Великобрезнянського району на території Ужанського національного природного парку. Під час полювання з необережності один мисливець застрелив іншого, внаслідок чого той загинув на місці. Ужгородський міськрайонний суд обрав міру запобіжного заходу у вигляді застави у 13 тисяч гривень. Правоохоронці повідомляють, що підозрюваний вину визнав.
Половина соціальних об'єктів, пошкоджених градом на Виноградівщині, вже відновлена. Таку інформацію оприлюднили на сайті Закарпатської облдержадміністрації. У повідомленні йдеться про те, що у Виноградівському районі станом на сьогодні на половині із пошкоджених шкіл, дитсадків, амбулаторій, клубів тощо вже повністю відновлена покрівля. Частину приватних будівель Виноградівського району допомагають відновити районні державні адміністрації з усієї області. Це ж стосується і інших районів, що постраждали від стихії. Гроші на ремонт із резервного фонду Кабміну поки не виділили, тому більшість робіт ведеться у борг, зазначає керівник області Геннадій Москаль. Однак підрядникам будуть виплачені всі кошти, як тільки Київ відкриє фінансування. Необхідні документи для цього вже відправлені у Кабмін. Нагадаємо, що внаслідок градобою 21 червня на Закарпатті завдано шкоду на суму 100 508 537 гривень. Зокрема, у Текові Виноградівського району із 520 господарств постраждало 452. Зараз вже відремонтовано близько 65% із усіх постраждалих господарств. Ще близько 15% ремонтують і 20-25% ще й не починали роботи через відсутність коштів. Щодо допомоги з боку району, області та села, вона була, але виділена 1000 гривень виглядає смішною сумою у порівнянні з тою, яку необхідно для відновлення даху будинку. Хоча жителі Текова кажуть, що їм з-поміж усіх постраждалих сіл виділили найбільше. Дали там 1000 гривень і більш нічого. Так шифер лише обіцяли, більш нічого не обіцяли. Абсолютно. Такі, вони такі такі будівлі, що взагалі знесені, що із тим, із кераміком. Взагалі ніщо не беруть, навіть вікна ніщо. Так, що навіть на вікна не будуть давати. Ну, якщо все порахувати, около 6-7 тисяч гривень. То входило заплатити людей, то входило привоз матеріалу. Ну і розумієте, там всяке. Продовжуємо інформувати про скандал навколо деревини на експорт. За більше ніж 3 місяці держава отримала збитків на мінімум 15 мільйонів гривень. На митниці Закарпаття наразі перебуває понад 200 вагонів із лісом без права перетину кордону. Голова Закарпатської ОДА Геннадій Москаль упевнено стверджує, що затримана деревина не відповідає державним стандартам. Однак ліс пройшов митний контроль у 7 регіонах України. Підприємці обурені, адже терплять колосальні збитки, тож поки декларують європейські цінності, які так і залишаються деклараціями, журналісти центральних ЗМІ розповідають про торгівлю із Росією. У той же час цивілізовані бізнес-стосунки із Європою налагодити ніяк не можуть. Можливо, і не хочуть. Через прості близько 200 вагонів із деревиною держава та підприємці вже підраховують збитки. За останніми даними, ця сума вже складає близько 15 мільйонів гривень. Держлісагентство вважають, що причиною цьому є незаконні дії як працівників митниці Закарпаття, так і окремих керівників області. Серед усього числа є і 28 вагонів з деревиною чеської компанії. За словами підприємців цієї установи, це паливна деревина, яку в Україні ніяк не використовують. Цей вантаж тут ще з травня, про затримання якого компанію повідомили не відразу. Згодом був і ряд експертиз, які підтверджують державний стандарт. Однак для митниці, схоже, це не показник. Тим часом вагони і надалі продовжують простоювати. За наказом очільника Закарпаття – Москаля. В спеціальному об'яснені, яке прислала Государственна таможенна служба, вона ссилається на розпорядження господина губернатора Закарпатської області, в якому він рекомендує использовать дровяную древесину длиной только 1 метр. ДСТУ предусматривает по требованию потребителя любую длину. Кожен день простою деревини обходиться у більше ніж 4 тисячі євро. Товар пройшов митний контроль у 7 інших регіонах держави. І тільки на Закарпатті заявили, що деревина з порушеннями. Закордонні експерти на ситуацію тільки розводять руками від непорозуміння та відверто вважають її абсурдною. Кажуть, коли Україна прагне до Євросоюзу, але ця ситуація показує країну як нестабільну. То приносить такий картину, що Україна не стабільна земля, що вона не хоче працювати з європейським союзом і робота проти своїм людям.
Підприємці приходять у цій ситуації тільки до одного висновку. Що очільник обласної адміністрації Геннадій Москаль, намагаючись показати себе у хорошому світлі, кинув оком не на ту деревину, яку насправді мав би пильнувати. Господин Геннадій Москаль робить із себе стражника закону. А на самом деле, закон повністю соблюдається. На самом деле, нет факта нарушения закона. У відповідь на запит, який редакція М-студіо направляла в тому числі і до Державного агентства лісових ресурсів України щодо вказаної ситуації, йдеться про наступне. Згідно з наказом Держлісагентства, комісію з 29.06.2016 по 01.07.2016 року було проведено візуальний огляд залізничних вагонів із лісопродукцією на залізничних станціях ЧОП, Бачево, Доманинці. Загалом оглянуто 141 вагон, з яких власниками 117 вагонів – є державні лісогосподарські підприємства. Комісія підтвердила інформацію, що зазначена у актах про проведення повторного огляду товарів, підписаних представниками Закарпатської митниці ДФС. Деревина, яка знаходиться у більшості затриманих вагонів, відповідає відомостям, що зазначені у товаросупровідних документах та митних деклараціях. Внаслідок простоїв рухомого складу лісогосподарськими підприємствами понесені значні фінансові втрати, які по деяким лісгоспам становлять більше, ніж вартість лісопродукції, що експортується. Крім цього, закордонні компанії, вантажі яких заблоковані на митниці, надсилають до лісогосподарських підприємств попередження щодо можливих фінансових санкцій, які будуть вжиті за невиконання зобов'язань за діючими контрактами. З метою відшкодування понесених втрат Держлісгоспи звернулися до відповідних судових органів щодо їх стягнення з ініціаторів проведення переогляду, а саме Закарпатської митниці ДФС, як це передбачено статтею 338 Митного кодексу України. Крім того, Держлісагентство звернулося до Генеральної прокуратури України та Служби безпеки України з проханням дати правову оцінку діям Закарпатської митниці ДФС щодо тривалої перевірки замитненої лісопродукції під час її пропуску через митний кордон. На всіх офіційних зустрічах чи то в інтерв'ю чиновники розповідають, що готові ледь не особисто з хлібом сіллю зустрічати кожного інвестора на порозі своїх адміністрацій. Справи ж свідчать трохи про інше. Насправді своїми діями блокують торгівлю із Західною Європою, в той же час прикриваються відомими гаслами. Чи є в таких діях особистий інтерес? Не виключено. Мукачівський автовокзал продали за майже 10 мільйонів. Міська скарбниця отримала 9 мільйонів 884 тисячі гривень від продажу земельної ділянки. ПрАТ «Закарпатавтотранс» викупив її для розміщення та експлуатації будівель і споруд автомобільного транспорту та дорожнього господарства. Площа земельної ділянки – 16 984 метрів квадратних. Про це повідомляє Мукачівська міська рада. Нагадаємо, що це рішення ухвалили на сесії міської ради 23 червня депутатською більшістю, незважаючи на те, що воно викликало емоційну дискусію у залі. Як такий крок вплине на якість роботи рейсових автобусних перевезень та чи зміниться від цього ціна на послуги вже нового відділу ПрАТ «Закарпатавтотранс», ми розкажемо незабаром. Дедалі частіше у краї обговорюють проблеми трудової міграції. У силу тих чи інших причин закарпатці віддають перевагу за кордону, як у плані заробітку грошей, а невдовзі і проживання. Що спонукає наших співвітчизників на такий крок і яких спеціалістів втрачає регіон у сюжеті далі? Проблеми трудової міграції для Закарпаття з кожним роком стають дедалі актуальнішими. І якщо донедавна в основному на заробітки їхали громадяни без кваліфікацій, то останніми роками Україна втрачає інтелектуальний потенціал, адже почали виїжджати представники таких професій, як вчителі, лікарі, інженери. У нас в Берегівському районі, в самому місті Берегові, дуже великі проблеми на рахунок працівників і в медичному галузі, і в освіті, і взагалі по всім параметрам. Чому це так? На мою думку, ви знаєте, що Береївський район прикордонний з Угорщиною. Знаємо, що наші мешканці цих районів і села мають, і міста Берегова мають зв'язки, тісні зв'язки з угорськими мешканцями. В зв'язку з тим працевлаштування для території України, на території Угорщини не проблемні. Минулого року з Гатянської школи звільнилося 8 вчителів. Цього року, за словами директора, перспективи не кращі. Наслідуючий навчальний рік я бачу вже, що ми будемо мати серйозних проблем з вчительським
колективом, тому що дуже багато вчителів думають виїхати за кордон. Тому що ця заробітна плата, яку даний час наші вчителі, працівники освіти отримують, це зовсім не така заробітна плата, з якої мож було би жити, тримати, виховувати дітей. Вибіркові статистичні спостереження та соціологічні дослідження, проведені за період 2006-2012 років, показали, що основними країнами-реципієнтами трудових мігрантів із Закарпаття є країни ЄС. Головні причини полишення домівок банальні – бажання заробити і елементарно прогодувати свою сім'ю. Хоча це ще не пік. Він, за словами Золтана Ковача, спостерігатиметься восени. Це ще буде наростати. Я думаю, пік буде осінню, коли мешканці дістануть перші платежі на рахунок газу, на рахунок світла. Загалом статистика по регіону невтішна. Якщо декілька років тому спостерігалися заробітки, то сьогодні дедалі частіше цілі родини виїжджають за кордон без плану повернення додому. Зміни в законодавстві, проблеми з фінансуванням. Цей рік для професійно-технічної освіти видався напрочуд складним. Та як би не було, працювати доводиться. Вступна кампанія розпочалась і в ПТНЗ. Більше про її особливості далі в сюжеті. Яку спеціальність хочете подати до мене? Слюсар за ремонту автомобілів. Слюсар за ремонту автомобілів, так? Ти у нас закінчив 9 класів, так? Найперше, що треба, це ми потребуємо оригінали про освіту. Без оригіналів ми документи не приймаємо. Далі повний перелік всіх документів, тобто довідка медична. Далі у нас передбачено паспорт або свідоцтво про народження. Паспорт, фотокартки, медична довідка, заява, бажання навчатися і жодних зайвих документів. Ні незрозумілих довідок про подальше працевлаштування, ні угоди про подальше проходження практики на підприємствах тощо. Такі умови вступу до Ужгородського центру професійно-технічної освіти. Все, як пише Конституція. Законом України про професійно-технічну освіту передбачено пакет документів, необхідних для зарахування дитини на навчання до професійно-технічного навчального закладу. Укладання угод про підготовку спеціалістів, фахівців, робітничих кадрів здійснює керівник навчального закладу на весь ліцензований обсяг. Це не є компетенцією дитини, яка хоче здобути робітничу спеціальність. Додаткових документів, які не передбачені правилами прийому, вимагати від дітей є заборонено законодавством. Сергій Семко розповідає, вже місяць приймають заяви від абітурієнтів. Запевняє, жодних обмежень при вступі немає. Ми не можемо порушувати Конституцію України про право вибору дитини, де навчатися. Тобто обмежень по поступленню нема. На сьогоднішній день нам довели набір 255 чоловік. Наразі чекаємо всіх абітурієнтів, які хочуть здобути професію, вони незалежно від економічного стану країни. Як вже раніше повідомляли журналісти М-студіо, з початку року усі професійно-технічні навчальні заклади перевели на фінансування з міських бюджетів. Тим часом, поки представники Мукачівської міської ради встановлюють обмеження для абітурієнтів з району, що заборонено законом, в Ужгородському училищі поспішають з приведенням до ладу навчальних класів та коридорів, адже цьогоріч готують прийняти 255 студентів. В минулому році у нас було набір 240 чоловік доведений. Тобто, прораховуючи ситуацію, яка існує у місті, у області, департамент освіти погоджує набір і на відміну від минулого року ми не втратили жодного міста. Керівник установи каже, з початком нововведень проблем з фінансуванням не виникало. Вдалося навіть придбати нову техніку. Це є зварювальний апарат, який працює на постійному струмі, тобто ним зварюють безпосередньо всі дорогі метали, які є, тобто високовуглецеві стали. Ми проводимо на ньому практику, тобто в наших учнів безпосередньо учні здобувають знання безпосередньо. Фахівці професійно-технічної освіти завжди були затребувані. На сьогодні до закладу звертаються чимало фірм з проханням надати кваліфікованих спеціалістів. А навчають тут автослюсарів, столярів, електриків, слюсарів тощо. Вступна кампанія розпочалась, вже більше 100 заяв подано, а триватиме вона до 20-х чисел серпня. У Мукачеві планують заборонити продаж алкоголю вночі. На засіданні постійної депутатської комісії з питань бюджету та соціально-економічного розвитку розглянули проєкт про заборону торгівлі алкогольними, слабоалкогольними напоями, винами, столовими та пивом, крім безалкогольного.
Продаж будуть припиняти з 23:00 до 7:00 ранку у стаціонарних об'єктах торгівлі, магазинах із кафетеріями, малих архітектурних формах, об'єктах дорожнього сервісу, за винятком закладів ресторанного господарства. Також планують зобов'язати власників закладів торгівлі, об'єктів дорожнього сервісу, в тому числі комплексів АЗС, забезпечити наявність інформаційних табличок про заборону роздрібної торгівлі алкогольними напоями. На Закарпатті протягом вихідних сталося 8 ДТП в Ужгороді, 3 в Мукачеві, а ще 2 на трасі Київ-Чоп. І вже зранку понеділка, нагадаємо, в Ужгороді нова аварія. Водій, не впоравшись із керуванням на швидкості, зніс автобусну зупинку на вулиці Митній. За словами правоохоронців, перша і найголовніша причина автоаварії на Закарпатті влітку – алкоголь. Протягом 2 днів – 13 ДТП. Такі невтішні показники цими вихідними фіксували патрульні поліцейські Ужгорода та Мукачева. Добрий вечір. Ось одна з 8 дорожньо-транспортних пригод, що трапилася в Ужгороді. Несправне колесо та висока швидкість автомобіля, а результат – повністю знищена зупинка. Після нічної ДТП на автозупинці по вулиці Митній вже не сховатися від сонця. Удар був настільки сильним, що металеву конструкцію повалило на землю. На щастя, сам водій після пригоди не постраждав, чого не скажеш про його автівку. Проте не так пощастило водіям, що допустили зіткнення в Мукачеві. Близько другої водій, маючи намір здійснити обгін, не впорався з керуванням. Як результат – троє травмованих. Троє травмованих у нас було у Мукачева. Водій порушував правила маневрування, намагався обігнати автомобіль з правого боку, не впорався з керуванням і трапилося ДТП, він в'їхав у кут будинку. Крім того, ще 2 ДТП в Мукачеві та 2 на трасі Київ-Чоп. Водіям вдалося обійтися тільки незначними технічними пошкодженнями машин. Всі ДТП сталися через недотримання водіями правил дорожнього руху, а саме недотримання дистанції, правил маневрування, швидкісного режиму. Поліцейські області звертаються до учасників дорожнього руху з проханням бути обачними, дотримуватися усіх правил. Адже ви ризикуєте не тільки власним життям, а й життям інших. З 18 по 21 липня в Ужгороді ПАТ «Закарпаттяобленерго» запланувало проведення ремонтних робіт. У зв'язку із цим на деяких вулицях міста можливе відключення електроенергії. Так, Ужгородський РЕМ проводить капітальний та поточний ремонт лінії електропередач на вулицях Квітів, Плеханова, Голубина, Ваша, Йока і Грушевського, Заньковецької, Міксата, Погорєлова, Швабський, Бічній, Лермонтова, Новака. 21 липня ремонтуватимуть трансформаторну підстанцію. ПАТ «Закарпаттяобленерго» нагадує споживачам про простий і зручний спосіб економії електроенергії – так званий зонний облік. Саме завдяки спеціальному двозонному лічильнику користувач електроенергії за рахунок на 50% дешевшого тарифу у нічний час може суттєво заощадити на спожитій електричній енергії. Як працює тарифний лічильник та як стати його власником, дізнавалися мої колеги. Аби заощадити сімейний бюджет, «Закарпаттяобленерго» пропонує споживачам скористатися можливістю встановити так званий двозонний диференційований прилад обліку. На відміну від звичайного лічильника, двозонний дозволяє вести облік спожитої електричної енергії окремо за кожним вказаним періодом часу. Так як тариф на електроенергію в нічний час на 50% дешевший, двозонний прилад обліку в такий спосіб дозволяє абоненту заощаджувати свої кошти. Зараз пішла тенденція така, що люди хочуть зекономити, там, допустимо, на тарифах або ще на чомусь електричної енергії, тому користуються от лічильниками однофазними, так само і трифазними тарифними лічильниками, які відраховують по двох різних, по двом, допустимо, різним тарифам. Це є день і ніч. В ньому забитий код, і згідно цього коду вже ми розуміємо, що це є нічний тариф або денний тариф. Багатотарифний лічильник рахує електроенергію не просто за кількістю спожитих кіловат за годину, а вміє навіть запам'ятовувати, скільки електроенергії було спожито у відповідний час доби. Як розповідають «Закарпаттяобленерго», особливо вигідний такий прилад обліку для споживачів, у яких вдома електричне опалення, яке працює круглу добу. Збільшилась кількість людей, які використовують тарифні лічильники, тому що це все-таки вигідно. В нічний час вони економлять половину вартості від спожитої електроенергії. І найбільш вигідніше це тим категоріям громадян, які використовують електричне опалення, так як воно ввімкнено цілодобово і вночі це суттєва економія йде.
Для того, аби користувач послуг зміг стати власником двозонного лічильника, потрібно тільки написати відповідну заяву у підприємство, яке надає послуги за місцем реєстрації, або ж не виходячи з дому через мережу інтернет. Якщо ви користуєтесь інтернетом, зайти на наш сайт, там є форма зворотнього зв'язку, замовити лічильник, можете заповнити заявку, де вказати свою адресу, лічильник, який ви хочете, одразу вам покаже вартість лічильника, вартість робіт із заміни приладу обліку. Цю заявку ви направляєте на електронну адресу товариства і протягом 10 днів з моменту оплати вартості робіт лічильника вам встановлять новий лічильник. Варто зазначити, що сам двозонний прилад обліку не є безкоштовним. Однак, незважаючи на це, у світлі останніх підвищень тарифів на житлово-комунальні послуги, закарпатці дедалі активніше замовляють саме двозонний лічильник. Збільшення цін на продукти харчування, як наслідок, уповільнене зубожіння. Такими є реалії сьогодення українців. Вартість продуктів харчування зростає майже з кожним тижнем. Єдине, що залишається робити населенню, це рахувати свої мізерні зарплати та пенсії і вирішувати, що покласти у продуктовий кошик, а від чого слід утриматися. Які ціни на сезонні овочі та фрукти, знає Євгеній Пасічник. На ринку у липні можна побачити велике різноманіття фруктів та овочів на прилавках. Зокрема, тут пропонують придбати наступне за такими цінами. За літр малини тут просять 30 гривень, смородину можна придбати за 25. На такому ж ціновому рівні тримається і чорниця. Ціна на абрикоси коливається від 17 до 30 гривень в залежності від їх розміру. Також в продаж надійшли з Херсону перші кавуни. Їх ціна 10 гривень за кілограм. Продавці продовжують переписувати цінники в бік збільшення навіть незважаючи на гамонець покупця. Кажуть, причиною зростання є негода, яка нещодавно була на Закарпатті. Ціна дуже піднялася у зв'язку з погодними умовами, бо падали град був, який побив весь товар, дощі, після дощів дуже спека, і то все впливає на рослинність, вона псується. А в майбутньому, як ви думаєте, останній місяць, літа, серпень, чи буде спад цін? Напевно, що ні. Продаємо абрикосу 30 гривень, менша є по 20 гривень. Піднялася в зв'язку з тим, що був великий град, дожді падають і ціни виростають. А на вашу думку, в серпні ціна опуститься чи знову підніметься або залишиться такою самою? Я думаю, що підніметься ціна, тому що персик весь пропадає від дождя, абрикоса припадає. Якщо приїде з Херсона, то може ціна впаде, а якщо не приїде, то ціна підніметься. Так же само, як і на помідори, і на все піднялося ціна. Як відомо, людям споживати фрукти та овочі необхідно якомога більше. Однак українські зарплати та пенсії зробити цього їм не дозволяють. Зазвичай в цю пору відбувається як мінімум стабілізація, а то й зниження цін, проте 2016 рік є винятковим. Я прийшла подивитися, які ціни на фрукти та на овочі. Але ціни дуже кусаються, особливо якщо бюджетники, які мають маленькі зарплати, пенсіонери, які мають маленькі пенсії, це дуже високі ціни. На жаль, якщо раніше у мене пенсія була $120, то тепер тільки 40. У 4 рази я стала бідніша. Прийшла за помідорами. Помідори все дорожчують і дорожчують. У зв'язку з погодними умовами продавці жаліються, що град побив, нового урожаю поки немає, тільки старий. Ну, купили помідори недорогі, недешеві, по 20 гривень, а здебільшого ціни по 25, по 28. А так персики подешевіли, а то радує. А на вашу думку, зараз доступно людям купляти, до прикладу, фрукти, овочі? Не дуже. Зважаючи на те, що минулого літа в такий час набагато дешевші були овочі, ніж тепер. Причиною такої ціни на фрукти та овочі називають градобій. Але цілком можливо, що окремі підприємливі продавці лише користуються бідою інших задля власних інтересів. Непередбачуване літо принесло свої непередбачувані результати. Так, в Ужгороді вже вдруге за рік розцвіла магнолія. Дерево, що зазвичай цвіте ранньою весною через аномальні погодні умови, знову радує жителів та гостей обласного центру. Це вже не перший сюрприз від екзотичного дерева. Цього року через аномальне тепло магнолія розпочала цвісти ще у лютому. Температура повітря тоді у місті досягала плюс 15 градусів. Такими були головні новини цього дня. Дякую вам за увагу і за те, що були з нами. Бережіть себе. На все добре!